Інтерактивна карта вакцинації вже з'явилась в Україні. Вона дозволяє у кілька кліків знайти найближчий пункт вакцинації, ознайомитись зі статистикою щеплень на ньому та за потреби повідомити про порушення. У Тернополі таких пунктів наразі є 3. Вирушаємо до одного із, аби дізнатись, як там проводять щеплення. Зараз вакцина використовується китайського виробництва CoronaVac, яка є флакончику по одній дозі. Розливу немає, зручно працювати з нею, і так, скільки людей, наприклад, заплановано, стільки прийшло, і не сидимо, не чекаємо, щоб закрити, наприклад, день. Такі пункти вакцинації полегшують роботу і медпрацівників, і пацієнтів. Зараз щеплення у пункті отримують люди різного віку. Серед них ті, які зареєструвались у додатку «Дія», і ті, які увійшли до списків, складених сімейними лікарями. Через те, що охочих багато, і щоб не виникало скупчень людей, кожному призначають певну годину. Буває по-різному. Ну, сьогодні в нас 47 вже було. Наприклад, від 30 і 50-60, як коли. Щодня навантаження на медпрацівників пункту в середньому 30-40 щеплень. Мобільні бригади ж в основному виконують більше – від 80 до 100 щеплень на день. Пункти щеплень поки що на сьогодні проводили вакцинацію з першою дозою. Вони щеплювали, наприклад, перш за все це стосувалося населення 65+, тобто більше 65 років, яке ми запрошували. Серед вакцинованих пан Богдан. Чоловік каже, такі пункти справді потрібні, адже щеплення людина отримує швидко і не чекає своєї черги у натовпі. Всім своїм знайомим, родині я раджу вакцинуватися, щоб поменше було, якщо людина вже вакцинована, значить є 100% шанс, що вона не зможе бути заразником і переносчиком в даному випадку хвороби ковіду. В області імунізували вже близько 35 тисяч осіб, а невдовзі у Тернополі на вулиці Злуки розгорнуть тимчасовий центр масової вакцинації.